В рамках цієї комунікаційної стратегії пропонується розділення різних цільових аудиторій, розділення різних методів комунікації і розділення того, як ми будемо комунікувати. Міністерство за цей рік зробило досить багато і в рамках комісії з відновлення мовлення, і в рамках відновлення інформаційної інфраструктури, тобто встановлення передавачів, встановлення веж. Але що важливо, що головне ми хочемо сказати, що ключове – це не тільки інфраструктура, це не тільки техніка, це є люди. Люди, з якими треба комунікувати. І в тій стратегії, яку ми презентуємо, зараз вона проходить громадське обговорення, ми плануємо її презентувати буквально січень-лютий. В тій стратегії, яку ми презентуємо, ми хочемо наголосити, що будуть ключові посили до різних аудиторій, в тому числі до внутрішньопереміщених осіб, що не так важливо відновити мовлення на окупованій території, як важливо комунікувати з тими людьми. І ключовим фактором комунікації саме будуть ВПО. З ними тут, в Україні, ми маємо спілкуватися. З цією метою міністр призначив радника з питань реінтеграції Донбасу Дмитра Ткаченка. Я думаю, вже в наступному році він презентуватиме цю стратегію. Ми плануємо реалізувати ключові завдання, які ми бачимо, ті цінності. Це нейтралізація інформаційного впливу, який несе загрозу інформаційній безпеці Україні. Це є зміцнення почуття спільності між громадянами України, де б вони не жили, на тимчасово окупованих територіях чи на територіях, які ми контролюємо. І це є створення в свідомості тих громадян, які залишились за межою зіткнення, образу реальної України, не спотвореної пропагандою. І нарешті це, звичайно ж, підвищення рівня української громадянської ідентичності та свідомості, незалежно від того, де вони проживають. Ця дорожня карта сьогодні лежить в основі тої стратегії, яка вже розроблена, яка скоро буде презентована. Я думаю, що це буде задача не цілого навіть року, а буквально першого кварталу, і робота буде запущена. Я хочу подякувати всім, хто взяв участь. Багато міністерств долучилося, в тому числі Міністерство з тимчасово окупованих територій. В цю стратегію буде залучена кілька програм, кілька стратегій.